У Тернопільському обласному лабораторному центрі підтверджують, що чимало жителів краю відмовляються вакцинуватися. Звичайно, відмови є, це безумовно, але знаєте, коли наступає така ситуація, що або починають всі хворіти, або є якась небезпека страшного захворювання, тоді всі раптово починають бігти за вакциною. Ну, є різні відмови. Відмови від того, що все ж таки дуже багатьох випадках говорять про якість і безпеку вакцини. Хоча ми на сьогодні можемо сказати, що вся вакцина, яка поступає до нас в область, вона поступає централізовано, тобто вона проходить певний контроль, і цією вакциною також щепляться інші країни світу. Проте лікарі-епідеміологи зазначають, що причина не лише у недовірі до вакцини, а і у відсутності препарату. Впродовж останніх років у нас все ж таки відмічалось недостатнє забезпечення імунобіологічними препаратами. Відповідно, цей показник і вплинув на те, що якщо є не 100% забезпечення, відповідно, менша кількість людей охоплена щепленнями. Наразі на Тернопільщині вакцин проти окремих вірусів сповна не вистачає. Скажімо, якщо вакциною від поліоміеліту область забезпечена на 100%, то від кору, краснухи і паротиту – на 72%. Ми поцікавились у тернополян, чи довіряють вони вакцинам і чи щеплюються. Хотіла робити щеплення, не було щеплення. Потім, коли було, ми були хворі, а це зараз з'явилося, ми зразу зробили. Прививка була в нашій поліклініці. Робили так, щоб не було кору, звичайно. Коли було маленькі ще. Ми з освіти здалека приїхали, ми всі робили. Від всіх прищеп, що можемо за границям давати. Минулого року в Україні від дифтерії, правця і коклюшу щепилися менше 50% дітей. Таким чином, за інформацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, у рейтингу країн, де люди найрідше вакцинуються, Україна на 8-му місці. Поруч із Нігерією, Сомалі, Південним Суданом, Екваторіальною Гвінеєю, Центральноафриканською Республікою та Сирією. До слова, в Україні щеплюють від 10 інфекцій, тоді як у світі – від 13.